Смілянська міська рада у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення вивчає благополуччя молоді. У Смілі навіть розпочали активну роботу над визначенням індексу благополуччя молоді. Реалізація даного проєкту стартувала 6 грудня. Визначення індексу благополуччя молоді – це загальноукраїнська програма, і вона створена фондом ООН у галузі народонаселення ООН і проходить по 20 містах України. В тому році вона проходила лише по великих містах, а от в цьому році вони вирішили долучити до визначення індексу і маленькі міста України. Ми довели, що цей індекс потрібно провести і в Смілі, тому що ми прагнемо створити найбільш комфортні умови для нашої молоді. Прагнемо, щоб вони реалізували своє щасливе і успішне життя, а саме в Смілі. Що було зроблено для цього? Був підписаний меморандум взаємодії між міським головою Сергієм Васильовичем Ананком та представником фонду ООН у галузі народонаселення. Після цього підписання було зібрано дуже багато показників для розрахунку індексу. Це були показники і про чисельність населення у місті, і про кількість померлих, і кількість народжених, і видатки на освіту, і чисельність населення 6-17 років, градація населення була визначена, і кількість студентів, і кількість учнів. Тобто дуже-дуже багато показників було визначено і залучено до цього різні організації, у компетенції яких були оці дані. Після того, як визначені були показники, були залучені партнери. У нас три партнери, які будуть співпрацювати після опитування молоді. Це ресторан «Честер», «Банда піца», піцерія і перукарня «Експрес». Після того, як ми залучили партнерів, визначили їх, була створена вже інформація про наше місто на платформі «Благополуччя молоді». І розміщена інформація, анкетні дані на цій платформі, і наша молодь може вже проходити опитування. Визначення індексу благополуччя молоді – це, переконані ініціатори участі у даному проєкті, процес взаєморозвитку. Для молоді це, насамперед, додаткові можливості діалогу з владою, отримання зворотнього зв'язку та ще один шанс для участі в прийнятті важливих рішень на загальноміському рівні. Якраз в канун запрошення від фонду ООН на проведення визначення індексу благополуччя була зустріч із молодими людьми громадської організації «Всі свої», де молоді люди заявляли, що міська влада не чує їх, не розуміє проблем, не знає. Тому, щоб створити комфортні умови для нашої молоді, щоб зрозуміти їхні бажання, ми запровадили визначення індексу благополуччя у місті Сміла. Індекс благополуччя молоді – це один із інструментів, який допомагає молоді комунікувати із міською владою. Він заохочує молодих людей ставати більш активними, приймати участь у прийнятті рішень на місцевому рівні. І все це відбувається завдяки інформаційним технологіям. Індекс благополуччя молоді – це комплексний індекс. Він включає аж 49 показників за 7 напрямками. Це і освіта, здоров'я, економічні можливості, участь у політичному житті, участь у громадському житті, інформаційні, комунікаційні технології, ну і, звичайно ж, безпека і захищеність. На кого розрахований індекс або кому потрібний індекс? Насамперед, індекс потрібний для міської влади, тому що міська влада зможе проаналізувати, куди слід інвестувати кошти для розвитку міста, зможе вдосконалити молодіжну політику, зможе приймати програми розвитку молоді. Крім цього, індекс потрібний і для молоді. Це діалог молоді і влади. Індекс потрібний і для ЗМІ. ЗМІ можуть оцінити рівень політики молодіжної в місті. Також він і потрібний для бізнесу місцевого, тому що платформа дає можливість розмістити промокоди від підприємців. Після проходження індексу молода людина зможе вибрати партнера,
підприємця, де отримати знижки на товари, послуги. В свою чергу підприємець отримає нових клієнтів та зможе прорекламувати свій бізнес. Для того, щоб провести або пройти опитування, молодим людям віком від 14 до 35 років треба пройти по посиланню або по коду на платформу «Індекс благополуччя». В розділі «Пройти опитування» в меню натиснути кнопку, відкривається вікно реєстрації, ви реєструєтеся і заходите в анкету, проходите повністю відповіді, даєте на анкетні запитання. Визначається це все в, така сказати, шкала, градація від 0 до 1. Проаналізувавши потім ці числові дані, міська влада може зрозуміти, в якому напрямку із цих 7 є прогалини, куди вкласти кошти або на що спрямувати свою роботу. Щоб було зрозуміліше, я вивчала досвід попередніх міст, і як вони працювали і як вони використовували. То один із міських голів розповідав, що після проведення індексу він отримав такі результати, що змінив політику фінансування міста взагалі. Він планував вкласти кошти в ремонт туалетів у школах, в ремонт приміщень, але після того, як молодь сказала, що їй небезпечно в місті, що страшно і перебувати на вулицях міста, то кошти були вкладені у безпеку, в відеонагляд міста. От таким чином вплинув в тому місці індекс благополуччя на міське самоврядування і на вкладання коштів, і на впорядкування міста взагалі. Всі результати буде відомо по закінченню нашого цього терміну проведення опитування. Але я хочу сказати, що термін ми можемо продовжити, тому що нам дали дозвіл адмініструвати нашу сторінку, і ми можемо продовжувати термін, вносити нових партнерів, додаткових іще партнерів додавати. Тому маємо змогу ще працювати над цим опитуванням, щоб дійсно знати реальні дані про стан молодіжної політики в місті. За 2 дні до участі у проєкті вже долучилося більше 40 людей. Опитування смілянської молоді на всеукраїнській платформі попередньо триватиме до кінця січня наступного року. За цей час планують отримати результати щонайменше 300 респондентів. Примітно, що анкету можна проходити частинами, зберігати на тому місці, де зупинилися, і продовжити іншим разом. Але треба завершити до кінцевої дати тривалості опитування. Наразі система працює так, що треба спершу обрати подарунок у відповідному розділі, а потім проходити опитування. Якщо цього не зробити завчасно, промокод надається випадковим чином. Просимо молодь віком від 14 до 35 років активно долучатися до визначення індексу благополуччя молоді в місті Сміла та отримувати приємні бонуси і знижки у наших партнерів. Ресторана Честера – це 20% на будь-яке замовлення, піцерії Банда Піца – 15% на замовлення та перукарні Експрес – 10% на послугу.